Нові колекції виробників з Макеївки, харківської фабрики «Мангуст» та інших підприємств легкої промисловості приємно вразять відвідувачів ярмарки продажу виробників. Вже відомий буковинським панянкам вітчизняний виробник льняних та бововняних суконь цього разу пропонує яскраві костюми, туніки, спідниці та брюки. Усе зроблене з екологічно чистих вітчизняних матеріалів. Житомир, да, Житомир, льон з віскози, це житомирський, який випускає город Луцьк ткань. От, штапельні теж Житомир і Луцькі ткані. На цій виставці продажу взагалі віддають перевагу вітчизняним виробникам. Відвідувачі кажуть, товари українського виробництва набувають все більшої популярності. Український завжди товар хороший. Люди, як роблять, вкладають душу. А що вони говорять дехто, це неправда. Це неправда, це спеціально для того, щоб купляли друге, щоб українські не купляли. Я вважаю, що треба українські купляти. Новинка ярмарку виробників – продукція житомирської взуттєвої фабрики «Олеандр». Літнє та осіннє взуття розраховане на покупців будь-якого віку та статків. Виробники не бачать сенсу маскувати свої вироби під якісь європейські бренди. Усі моделі їхньої власної розробки мають зручні колодки та зроблені з екологічно чистих матеріалів. У нас повністю всі матеріали, все повністю кожа йде від українського производителя. І що вона производиться на Україні, і матеріали, все тільки з України. Носиться вона по 5, по 6, по 7, по 10 років. Тобто вона така, всі закони тут, все зроблено правильно, як має бути. Вся ліцева йде підкладка, кожа, тобто задники, супінатори, везде все стоїть. Подошва вся поліуретанова. Носиться дуже добре. На кожну пару взуття виробники дають гарантію. Потурбувалися тут і про розміри. З 36 по 42 – жіночі моделі, чоловічі – з 38 по 45. Вартість кожної пари – 350-450 гривень. Що, погодьтеся, недорого, враховуючи те, що кожна модель зроблена з натуральної шкіри. Окрім взуття та одягу, на ярмарку виробників завжди можна придбати якісну білизну, засоби для гігієни тіла, косметичні вироби та різноманітні прикраси. Надія Величко, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».